Доброго ранку, пане Романе. Отже, передусім розкажіть оперативну ситуацію на тому відтинку фронту, де перебуваєте безпосередньо ви. Як вона змінювалася за цей тиждень і що можете повідомити станом на сьогодні? По-перше, в рамках безпеки, в рамках військової доцільності, я б зараз не говорив, на якому напрямку знаходиться батальйон «Свобода». Єдине, що можу сказати, що ситуація на лінії зіткнення, в принципі, дуже складна. І на Бахмутському напрямку, зокрема, ворог намагається, продовжує свої дії, продовжує знищення нашої землі, продовжує насідання і нависання над нашою територією, відповідно, дуже сильно і дуже кріпко валить з артилерії, б'є з близькобійного АГС, СПГ, застосовує різні типи РСЗО, застосовує авіацію і дуже кріпко накриває. Тактика кацапів, вона незмінна. Це стара жуківська тактика, вони спочатку валять артою по квадрату, знищуючи, випалюючи просто землю. Після того йде їхній масований штурм, відповідно, з їхньою піхотою, з їхньою броньовою технікою. Так, це все воно в нього старе, воно в нього радянське. Та, на жаль, воно в нього стріляє, воно стріляє по нашій землі, по нашим хлопцям, по нашим людям, по українцям, в принципі. Ми з батальйоном «Свобода» і інші підрозділи кріпко стоять на позиціях, дають ворогу гідну відсіч, наносять величезних втрат. Та все ж таки ворог наразі ще не припиняє спроби якихось цих м'ясних штурмів, м'ясних навал. Пане Романе, у інфопросторі останніми днями з'являється інформація стосовно того, що триває ротація російських окупаційних сил у Бахмуті. Що вам відомо з цього приводу? Кацапи з липня 22-го року намагаються штурмувати Бахмут. Вони там понесли величезні втрати, просто колосальні. Це там більше 100 тисяч, так чи інакше, виведених з ладу, чи то 200-ми, чи то 300-ми. Це тільки по одному напрямку, по Бахмутському. До розуміння, це виведено з ладу кацапів більше, ніж, до прикладу, армія в Чехії в цілому вся. І, в принципі, це більше, ніж середня армія в Європі. Там у них тільки полягло або скалічені. Те, що вони там відбуваються, у них якісь певні дії, знову ж таки, прямо на етері говорити не хотілося, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір, і, відповідно, це може нести певні негативні наслідки. Можу сказати, що з нашого боку приймається величезний спектр дій по запобіганню, по предугадуванню і передбаченню тому, що кацап може зробити, і, відповідно, скажімо так, грі на випередження, відповідно, це працювати. Я перепрошую, пане Романе, цього тижня ми спілкувалися з військовослужбовцем Збройних сил України, який перебуває саме на Бахмутському напрямкові, і він розповідав, точніше, коли ми з ним спілкувалися, ми постійно чули, що відбуваються вибухи, просто канонада. І ви згадували, що артилерія працює повсякчас. Тобто, ось про той снарядний голод, який нібито був свого часу вагнерівців, зараз говорити зась. Окупанти володіють, я так розумію, приблизно тією ж кількістю боєкомплекту, який був і до того, коли були максимально запеклі бої в Бахмуті, які відбуваються, до речі, і зараз? Власне, ніякого снарядового голоду в них не було, в принципі, і тоді. І ми з батальйоном «Свобода» і тоді, перебуваючи на позиціях, і зараз, відповідно, ніякого снарядового голоду в кацапів не спостерігалося. Те все, що там заявляли той повар бункерної і там якісь інші ті терористи-поплічники, це все бутафорія, це все ІПСО. На жаль, артилерійський потенціал у кацапів великий, і потенціал мобілізаційний у кацапів великий, і спадщина від тої тюрми народів радянщини в них в плані заліза і броні теж великий. Ще раз наголошую, воно все старе, воно радянське, воно б'є, їхня арта б'є не точно, та все ж таки і надбагато, і дуже багато. І, відповідно, вони накривають нашу територію, нашої країни просто квадратними кілометрами. Мова про точкові удари не йде від слова взагалі. Ми, в свою чергу, нам потрібно як можна більше снарядів новітнього типу і артилерійських установок. Це, відповідно, для арти, щоб контрбатарейно їх подавляти. Тому що ми бити таким
методом випалення землі просто не можемо і не маємо права, адже ми на своїй землі, на своїй Україні, відповідно, ми маємо її зберігати для наших нащадків, а не випалювати. А Кацап її випалює. Відповідно, ми повинні його вибивати точково і знищувати їх контрбатарейно. Це що стосується арти, що стосується броньованої техніки, це захист нашої піхоти. Це чим більше у нас буде новітньої броні, відповідно, тим більше хлопців з піхоти повернеться додому до родини для розбудови новітньої країни. І відповідно, знову ж таки, щоб це все розуміти, де знаходиться Кацап і мати коригування, і, відповідно, пріоритет на те, щоб бачити їх і вдень, і вночі, потрібні очі в небі. Це потрібні мавіки і різні типи БПЛА, іншого там якогось типу, можливо, щоб їх спостерігати і бачити і на підходах до наших позицій, і відповідно коригувати нашу артилерію, щоб ми могли знову контрбатарейно знищувати. Пане Романе, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський зазначив, що протягом минулих днів призупинили просування українських сил на флангах. Хотілося почути вашої професійної думки як військового, наскільки важливо утримувати саме висоти довкола Бахмута і ось працювати на флангах. Наскільки правильно я розумію, то з таких позицій зручніше бити ворога, який перебуває в самому місці, чи не так? З висоти однозначно, так би мовити, зручніше, якщо це так можна сказати, що в принципі тут щось може бути зручно, адже зручного немає в таких умовах нічого. Та безумовно. Та знову ж таки, просто з висот їх більше видно, і відповідно, якщо ворог знаходиться в напівоточенні, і це напівоточення його ще знаходиться в низовині, то відповідно артою можна їх просто розкривати, їхні і склади якісь, і відповідно їхні місця розташування, їхні там якісь пункти командні і так далі, і тому подібне. Відповідно, знищувати їх просто одними там декількома вилітами і влучними потраплянням. Я вам скажу так, є хлопці, наприклад, батальйону «Свобода», ми як мінометників батальйону «Свобода» є хлопці, я переконаний, що і в інших підрозділах є професіонали своєї справи, які знають, як це робити. У нас хлопці навчилися з другої міни потрапляти вже в ціль. Так, це по нерухомій цілі, адже по рухомій потрапити набагато складніше, та все ж таки по нерухомій цілі можна з другої міни потрапляти чітко вже от, там, до 5 метрів похибкою, це відповідно, ну, це можна сказати, майже. Кладуть філігранно, це майже снайперська робота тільки з мінометів, чи не так? Якщо порівнювати в такому порівнянні, то можна і так сказати, що це доволі чітко. Я переконаний, що і в інших підрозділах таке є. І відповідно, якщо це все перемножити на новітні установки, це все перемножити на новітні міни, і відповідно, якраз таки ще перемножити це те, що там можуть бути панівні висоти, відповідно, якісь кращі позиції, ніж в Кацапа, то, власне, ніякого шансу в них там не залишається, вони просто повідправляються на концерт до Кобзона в геометричній прогресії.